Верховна Рада України на засіданні 21 травня проголосувала за закон про затвердження указу президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні до 23 серпня 2022 року. 320 депутатів проголосували за. У пояснювальній записці до закону зазначено, що його розроблено з метою забезпечення продовження строку дії воєнного стану в Україні у зв'язку із триваючою збройною агресією Російської Федерації проти України. Нагадаємо, Рада вже вчетверте голосує за затвердження указів президента про введення воєнного стану, цього разу на 90 діб. Першого разу Рада затвердила військовий стан 24 лютого, потім 15 березня та 21 квітня поточного року.